Міська дитяча лікарня продовжує курс на оновлення та модернізацію технічного оснащення. Нещодавно там встановили 4 нові комфортні ліфти, що відповідають потребам та вимогам лікарняного закладу. Один малий ліфт встановлений в ССО для перевезення медичного обладнання та медичного інструментарія, яким користується тільки медичний персонал. Другий маленький ліфт встановлений біля реанімаційного відділення і 2 вантажопідйомних ліфта. Це як для медичного персоналу, так і для перевезення пацієнтів. Тепер пересування вгору та вниз у будівлі для маленьких пацієнтів та їхніх батьків стане куди зручнішим. Медичний персонал і наші маленькі пацієнти і батьки відчули різницю між тими ліфтами, які були 40 років встановлені, і в даний момент, які сучасні ліфти встановили зараз. Про колосальну різницю між старими та оновленими ліфтами розповідає і Віра Володимирівна, яка працює ліфтеркою у міській дитячій лікарні вже 14 років. Раніше ліфтери постійно відчиняли і зачиняли великі та важкі двері. Тепер усе змінилось. Удобно, це дуже удобно. І ще ж, тож і вночі ми працювали, а ще з нічної зміни в нас вже немає, так що удобно, тому що саме вже можуть їздити санітарки, потім медработники, всю операцію, вони саме піднімаються, саме опускаються, все, ми вже не потрібні. Так що це удобно, звісно. Окрім зручності нових ліфтів, серед плюсів є їхня вантажопідйомність. Адже 2 малих ліфта здатні підняти 320 кілограм, а 2 великих – 1275 кілограм. Оновлення матеріально-технічної бази лікарні відбувається за рахунок коштів бюджету та соціально-відповідального бізнесу. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.